Доброго дня, дорогі наші слухачі! Ми продовжуємо серію вебінарів саме для вас, наші дорогі пацієнти. І сьогоднішня тема вебінару – це що таке ендометріоз, його негативна роль у безплідді, сучасні підходи до діагностики та лікування, головна мета – вагітність. А спікер нашого вебінару – це лікар, акушер-гінеколог медичного центру Юсько Медикал Центр, аспірант кафедри акушерства та гінекології Буковинського державного медичного університету Тофан Богдан Юрійович. Богдан Юрійович, запрошую до слова. Доброго дня. Вельми радий, що у нас вийшла з вами зустріч. Отже, ми з вами будемо сьогодні спілкуватися, як зрозуміло, з теми про ендометріоз та його негативний вплив в безпліді. І головною метою у нас є отримання бажаного, тобто вагітності. Безпліддя в Україні, воно надзвичайно поширене. Кожна п'ята пара страждає даним захворюванням. Найбільш поширені причини виникнення безпліддя – це ендокринне, трубно-перитоніальне та ендометріоз. А що ми з вами могли продовжувати, хотів би дещо з вами поговорити про анатомію та сам процес запліднення. Умовно ми знаємо, що менструальний цикл поділяється на першу та другу фазу. В момент переходу з першої в другу відбувається овуляція. То з домінантного фолікула вивільняється яйцеклітина. Вона потрапляє в маткову трубу. Ось тут на лівому зображенні видно яєчники, маткові труби, матку та піхву. Де в матковій трубі яйцеклітину очікують сперматозоїди, щоб її запліднити, так як зображено на другому зображенні. І відповідно вже запліднена яйцеклітина, вона спускається в порожнину матки, де має імплантуватися. Ендометріоз – воно надзвичайне поширене гінекологічне захворювання. Вона, на жаль, вражає жінок репродуктивного віку, при якому клітини ендометрію, які розташовані в матці і з кожною менструацією оновлюються, можуть попадати за межі матки та спричинює хронічний запальний процес. Причин виникнення до сих пір, на жаль, не встановлені. Існує навіть декілька гіпотез та факторів, які можуть призвести до даного захворювання. Одна з гіпотез полягає в тому, що вся ендометріальна тканина з порожнини матки попадає в черевну порожнину через маткові труби ретроградно. Фактори, які можуть призвести до розвитку ендометріозу. Отже, це може бути як генетична схильність. Якщо був ендометріоз у вашої мами, бабусі, сестри, то ви ж можете бути в зоні ризику, оскільки є ймовірність досить висока, що він буде у вас. Імунна система. Ми знаємо, що імунна система відіграє велику роль в розвитку та контролю різних захворювань. І коли наявний збій, вона може не реагувати на цей ендометріоз, що буде йому тільки краще, він буде прогресувати. Гормональний дисбаланс, порушення гормонального фону, зокрема високий рівень естрогену, що може бути фактором розвитку. Запальні захворювання органів малого тазу та оперативні втручання. Чому оперативні втручання? Буває таке, що от пацієнти, в яких був кесарський розтин, і відповідно матка відкривається, і коли потім відбувається вшиття матки, ось ці ендометріальні тканинки, вони попадають в рубець. Є так званий ендометріоз після операційного рубця. Тобто також можна віднести до факторів. Поширеність ендометріозу. Він може в жінок бути як симптомним, так і безсимптомним. Між проявами, його першими проявами до його діагностики може прийти до 8 років. Також висока складність його діагностики. Враховуючи всі фактори, ВОЗ описує, що дана патологія зустрічається приблизно в 10% жінок репродуктивного віку.
і загальної популяції. І майже в 50% жінок, у яких наявне безпліддя. Тобто це ж досить так часто зустрічається. Як же він впливає і чому при ендометріозі не відбувається вагітності? Перше, це порушення руху сперматозоїдів, порушення процесів самого запліднення, пошкодження ембріону на доімплантаційному етапі, порушення процесів самої імплантації ембріона та переривання вагітності на ранніх термінах. Ендометріоз асоційоване безпліддя. Як же його запідозрити? Ну, першочергово діагноз безпліддя вона виставляється, коли вже пара протягом одного року, яка живе регулярним статевим життям, не отримує вагітність. Друге, виключення інших факторів, які можуть впливати на ненастання вагітності, чоловічі, гормональні аномалії, розвитку внутрішніх органів і тому подібне. Болючі менструації. От на цьому я хотів би звернути увагу. Болючі менструації – це, скажімо так, перший дзвіночок в сторону ендометріозу. Навіть для тих людей, жінок, які поки що на даний момент не планують вагітність. Но у них є болючі менструації. Це може свідчити, що в них він є. Може виникати періодичний біль або дискомфорт під час статевого життя. Можуть бути темно-коричневі мажучі виділення до або після менструації. Коли наявні кісти, ці кісти ендометріоїдні, на питання, якщо можна, я відповім в кінці даної презентації. Дякую. Якщо наявні кісти і за допомогою УЗД, можна їх запідозрити. І тоді пацієнтки, коли мають кісти, вони здають онкомаркери. Тобто це онкомаркери SA-125. І вони можуть бути підвищені, що характерно для самих кіст. Можна також його помітити на допомогою УЗД або МРТ. Так, це складно, але це реально. Він, коли поширений, вже утворюються ендометріоїдні вузли, ось тоді вже їх буде видно. А коли це тільки початковий етап, то, на жаль, не завжди вдається знайти даний ендометріоз такими методами. Гістероскопія – це вже оперативне втручання, яке виконується в порожнині матки, без ніяких розрізів, проколів. За допомогою оптики, камери, ми заходимо в порожнину матки, і там ми можемо бачити проростання ендометрію. Це вже так званий аденоміоз. І лапароскопія – це вже також оперативне втручання, яке з допомогою проколів, ми заходимо в черну порожнину, проколи приблизно там пів сантиметра, сантиметра в діаметрі, і з допомогою камери ми бачимо безпосередньо ці всі розростання. Запідозрили ендометріоз, не отримуєте вагітність. Що робити далі? У нас є декілька шляхів. Дати шанс на самостійну вагітність або йти вже в програму допоміжних репродуктивних технологій. Якщо ми все ж таки вибираємо самостійну вагітність, то рекомендовано, звісно, зробити лапароскопію. Оскільки це правильна хірургія, мінімальна травма для організму. Так, я говорю раніше, лапароскопія це може бути від 1 до 4 прокольчиків, від пів сантиметра до сантиметра, і з допомогою камери ми попадаємо в черну порожнину, і все, що там, ми бачимо на екрані. Під час даного втручання ми можемо максимально повисікати весь можливий видимий ендометріоз, що може нам дати класну динаміку в плані отримання вагітності. Також паралельно ми можемо перевірити прохідність маткових труб, оскільки ми знаємо, що труби вони відіграють важливу роль в отриманні самостійної вагітності. При наявності розсічення злук, якщо вони є, звісно, і видані новоутворень. Тобто якби одне втручання і, умовно скажімо так, багато позитивних моментів.
Зараз хотів би вам показати декілька відео, як все ж таки він виглядає в червоній порожнині. Забігаючи наперед, він на очеревині глядає такі темні цяточки. Зараз буде відео. Так, але відео чомусь, на жаль, не включається. Ну, давайте так. Тоді, по цій картинці, от вверху екрана матка, тіло матки. Позаду матки ми бачимо такі темні включення. Ось це він і є. І під час даного втручання ось ці всі темні включення, вони висікаються. Мало бути ще одне відео, але не впевнений, що воно також відкриється. Так, на жаль, воно також не відкривається. Ну, тут також в позадоматковому просторі, позаду матки, наявні усі ендометріоїдні проростання. Ну, це є така класифікація ендометріозу ЕФІН. Це вже більш такий медичний для медиків, але так, в двох словах, вона цікава тим, що з допомогою анамнезу пацієнтки, а також з допомогою оперативного втручання, ми можемо спрогнозувати настання вагітності у даної пацієнтки. Після цього, як ми це все прораховуємо, у нас є бал. І цей бал ми, наприклад, умовно, уявна пацієнтка, ми все обстежили, з нею поспілкувались, прооперували і отримали ЕФІ-бал 9, беремо один з найвищих, і відповідно цієї діаграми ми бачимо шанс настання вагітності у відсотках протягом певного проміжку часу. То ми бачимо, що від дня операції він наростає. І відповідно, чим менший буде бал даної пацієнтки, тим менше шансів на отримання самостійної вагітності. Це може бути додаткова інформація для пацієнток, які у них приблизно шанси на отримання вагітності вже після операції. Ще так тезисно хотілося б додати, що ми провели оперативне втручання. Ми не рекомендуємо одразу після нього приймати будь-яких гормональних препаратів. Зазвичай це призначають коки, оральні контрацептиви. Відповідно, якщо пацієнтка вже до моменту операції страждає там умовно 5 років на непліддя, ми прооперуємо, назначимо препарати, і ми ще знову відтермінуємо на певний час цю вагітність. І тому ми нікому це не призначаємо. Також ми завжди рекомендуємо пацієнтам після ось таких оперативних втручань з приводу безпліддя та ендометріозу одразу по можливості, тільки не буде ніякого дискомфорту, жити відкритим статевим життям. Оскільки сам стрес операції, плюс ми повисікали весь ендометріоз, плюс ми поперевірили маткові труби, і це буде плюсом для того, щоб отримати вагітність. І перші оці 6 місяців після операції, вони є критично важливі для того, щоб отримати бажане. І, до речі, якщо, наприклад, в пацієнток наявні ендометріоїдні кісти, коли ендометріоз вражає безпосередньо яєчники і формується кіста, і в неї низький антимюлерів гормон. Цей гормон, він відповідає за оверальний резерв. І він показує, наскільки збагачені яєчники, ну, грубо кажучи. І, відповідно, чим він вище, тим більші шанси на отримання вагітності. То в таких випадках виконується пункція осих яєчників, цієї кісти, що зменшує травматизацію самого яєчника. Ми розуміємо, коли виконується травматизація яєчника, цей показник АМГ, він падає, стає нижчим. І відповідно, якщо більше 6-12 місяців після операції пацієнтка не вагітніє,
і в неї немає бажання очікувати далі, тоді ми вже рекомендуємо відповідно ДРТ. Ось. В принципі, в мене все. Зараз повертаємося до запитань. Як часто після кесарського розтину ну, в рубців діагностують ендометриоз? На щастя, даний стан він є рідкісним. Ну, в нашій практиці це, ну, грубо кажучи, попередній рік, можливо, 2-3 таких випадках. Воно видно на УЗД. Відповідно, дані, що рубець уражений усім ендометріальним проростаннями. Також, коли пацієнтки вже коли вона наближається до менструації, вона відчуває дискомфорт і біль. Може відчувати дискомфорт і біль в ділянці цього рубця. І коли наявний такий стан, ось такий рубець треба висікати. Прошу уточнити. А що ендометріоз заважає сперматозоїдам? У мене тут був слайд, повернемося назад. Тобто відбувається порушення руху сперматозоїдів. Ендометріоз, він ще здатний викликати злуки. На тих відео, на жаль, які не відкрилися, там було видно, як він формує усі злуки, спайки. Відповідно, за рахунок усіх злук відбувається, може відбутися порушення функціональності самої маткової труби. Тобто її закриття, порушення їх перистальтики, як вона рухається. І відповідно, яйцеклітина не може зустрітися з сперматозоїдом і відповідно не буде запліднення в подальшому вагітності. Наступне запитання. Так, будь ласка, так що ж краще в діагностиці до операції? УЗД, КТ чи МРМ? Напевно, МРТ. Класно все. Ну, скажімо так. Класно все. Кожен метод має право на життя. Тут вже потрібно відштовхуватися від фінансової сторони. УЗД, я рахую, що це той метод діагностики, який, ну, він доступний, він показує, от ми отримуємо якісні картинки і заключення. Тому, в принципі, ми можемо використовувати його як основним методом. При необхідності ми можемо також використовувати МРТ та КТ. Тут вже залежить від того, чи нам треба настільки, ну, умовно серйозний метод дослідження. Да, я розумію, а в Європі МРТ і КТ це більш, набагато більш доступне, ніж в Україні, і там набагато частіше користуються даним методом. Так, наступне питання. Погоджуємося, що лапароскопія – це золотий стандарт в діагностиці, але це операція з можливими ускладненнями. Про що мова? Наскільки обґрунтована повинна бути операція? Знаєте, саме краща операція та, яка не проведена. Це можна сказати так. Якщо нам вдалося допомогти пацієнтці без операції, це саме краще. Але бувають такі моменти, коли, щоб допомогти пацієнтці, все ж таки необхідна операція. Ризики є завжди. Чи це банальна якась там діагностична операція, чи це там щось радикальне, там по видаленню органів, пластик, тому подібне. Зазвичай у всіх них є свої ризики, і вони, грубо кажучи, одинакові. Тому до кожної операції треба підходити обґрунтовано, мають бути певні покази. Не можна робити операцію всім, кому хочеться. Да? Тому має бути певні покази для того, щоб в даному випадку прооперувати дану пацієнтку. І зазвичай наші репродуктологи, або не тільки наші, в світі, коли звертаються пацієнтки з приводу того, що не отримують вагітність, протягом певного часу. Вони теж
ну, грубо кажучи, банально їм цікавий стан маткових труб. Є декілька можливих варіантів, щоб дізнатися, чи ці маткові труби прохідні чи не прохідні. Але найбільш, скажімо так, 100-відсотковий метод – це оперативний, лапароскопічний, коли через маткові труби ми подаємо контраст, контрастну рідину, і безпосередньо ми бачимо, що даний контраст через цю маткову трубу вільно проходить. І в таких пацієнток, які все ж таки мають непліддя, ми зустрічаємо даний ендометріоз. Це одна операція, вона корисна по декількох напрямках. Да? Тобто це маткові труби перевірити, і ендометріоз висікти. Щоб це зазвичай використовується для пацієнток, які хочуть отримати самостійну вагітність. Якщо все ж таки вони вже згідні на проведення ДРТ, то відповідно і до цільності в стані маткових труб, як так перевірки їх як такої не потрібно, бо репродуктологи більш працюють з порожниною матки. Шкала ЕФІ подобається репродуктологам. Це хоч якесь прогнозування успіху настання вагітності. Як в інших країнах Європи та США до неї відносяться? Складно сказати, як відносяться в світі до неї, оскільки нею користується той, хто бажає нею користуватися, оскільки немає прям таких рекомендацій, що всі обов'язково мають використовувати дану класифікацію. Вона взагалі була запропонована в 2009 році, і на останніх рекомендаціях по ендометріозу за 2022 рік вже активно починають про неї згадувати, вона йде більш в маси. І я думаю, що рано чи пізно майже всі лікарі-гінекологи, які займаються оперативним втручанням та непліддям, будуть нею користуватись. Так, вона є не ідеальна, оскільки немає ідеального нічого, так? Там не враховуються такі фактори, як той самий овріальний резерв, цей гормон АМГ. Банально не враховується якість сперматозоїдів. Але якщо ми використаємо дану класифікацію, і плюс ми ще додатково обстежимо пару, у нас буде більш гарна і зрозуміла картина, що і як далі, в якому напрямку рухатись в даній парі, щоб отримати вагітність. Дякую. Цікаво та повчально. Успіхів в роботі. Дякую. Можливо, не тільки механічний. Можливо, не тільки механічний фактор перешкоджає сперматозоїдам. Ну, взагалі, дивіться, ендометріоз, він агресивний. Він діє не тільки на щось одне, так? Він діє більш розповсюджено і агресивно може впливати як і на самі сперматозоїди, оскільки ще може бути порушуватись їх, тобто вони ж рухаються, так? Вони до по маткових трубах рухаються в сторону яйцеклітини. Відповідно, на фоні осієї агресивного вплину цей рух він може пошкоджуватись. А також сперматозоїди можуть пошкодитися макрофагами. Тобто це такі тканини, які, грубо кажучи, їх з'їдають. Будь ласка, наскільки продуктивно у вас налагоджений зворотній зв'язок з пацієнтами? Ну, дивіться, ми завжди турбуємося про наших пацієнтів, тих, з якими ми співпрацюємо. Чи ми їх прооперували, чи просто ми їх консультували, неважливо. Но у нас завжди є з ними зв'язок, щоб дізнатися, як склалася в подальшому їхня вагітність, наприклад, якщо ми говоримо про пацієнтів, які страждають непліддя. Це навіть цікаво нам, як за якісно ми працюємо, що нам додати, як нам краще підійти в такому випадку. І ми завжди
тримає пацієнтів на контакті, щоб вони отримали бажане. Так, уточніть, будь ласка, як ви відноситесь до процедури склерозування ендометріо? Чудово відношусь, вона має право на життя, особливо в тих випадках, коли є неплідя та знижений овіальний резерв. Да, звісно, ми можемо виконати лапароскопію, обережно видалити ось цю кісту з яєчника. Але як би ми не хотіли, травма є травма. І під час цієї травми відбувається зменшення всього показника як АМГ. І, відповідно, зменшуються шанси на настання вагітності самостійною. І тому в таких випадках, коли є кісти і низький антимілорій гормон, АМГ, використовується склерозування, ця кіста пунктується, весь вміст забирається, і вона спадає, стає менше в розмірах. І таким шляхом, грубо кажучи, позбавляємося даної кісти, і виходить, що ми зберігаємо цей запас оваріальний антимілорій. Так, дякую ще раз. Успіхів. Дякую вам, хто слухав. Дякую вам за запитання. В принципі, у мене все. Запитань немає. Вам гарного вечора. Всього вам найкращого.